Заміноване голосування. Спроби зриву виборчого процесу зафіксовано відразу на декількох ділянках. Зокрема, зупинялося голосування на тривалий час у 121-й школі на вулиці Льва Толстого. Це дільниця номер 286. Тільки після того, як вибухотехніки дали зелене світло, голосування продовжилося. Аналогічна спроба зірвати вибори була зафіксована і на 314-й ділянці, що на проспекті Гагаріна, 3. Подібним діям лжемінерів, а також тих, хто за ними стоїть, буде надана справедлива оцінка. Впевнені члени комісії. Мы находимся на 314 избирательном участке, и сегодня на протяжении всего дня с 10 утра здесь происходят разные ситуации, когда членам комиссии мешают работать, блокируя. Последняя ситуация – это вызов пиротехников, поступило сообщение о заминировании, была остановлена работа комиссии из-за того, что городские власти сегодня, чувствуя агонию, пытаются таким образом сорвать, чтобы люди не пришли на участки.